Леонід Курдельчук – учасник бойових дій. На Сході перебував із червня 2014-го. У складі 2-ї штурмової роти батальйону спецпризначення «Айдар» брав участь у всіх бойових операціях у місті Щастя Луганської області. Після отриманих травм нині проходить реабілітацію в обласному госпіталі ветеранів війни. Були контузії, були поранення. Ну, тепер наслідки цього всього виліковують тут. Мозгова травма, ушкодження черевної порожнини, колін після вибухів 120-ї міни. Тиждень часу я вже тут перебуваю. Приймаємо процедури, лікуємося. Не кожен день людина може розслабитися, послухати добру музику, українську пісню. Військові відвоюють Україну зброєю, а артисти – піснею. З таким посилом приїхали привітати бійців, кажуть співачки Христина Панасюк і Влада Чайка. Краще немає в світі, де волошкові квіти, там пролетіли сонячні літа. Лауреатка міжнародних конкурсів, учасниця телешоу, арт-волонтерка Влада Чайка розповіла, пісні виконують лише українською. Ми, як співаки, як артисти, дійсно українські, популяризуємо українську пісню і з нею їдемо до наших військових на передову, до військових. Дуже багато концертів також було дано для дітей Донбасу. Авдіївка, Слов'янськ, Лисичанськ, Бахмут, Станиця Луганська. Ми там виступали, власне, пощасливилося виступити для наших військових із Волині. Моїх концертів, в яких я взяла участь, десь 100 концертів на передовій ми виступили. Це було і в лісі, і в полі. Ось дуже гарні емоції, дуже гарні спомини. Нині на лікуванні в госпіталі перебуває 62 пацієнти, третина з них – учасники АТО, розповіла медична директорка госпіталю ветеранів війни Оксана Шкаровецька. Одна справа – це лікування медикаментозне і те, що надають допомогу лікарі і медичні сестри, а друга справа – це ще і духовна культура і підтримка така, знаєте, моральна. Наші пацієнти дуже люблять, коли до них приїздять різноманітними концертами, тому що, кажуть, лікує не тільки таблеточки і уколи, а лікує і добре слово, і хороше відношення. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Волинь.